Вони змінили білі халати на урочисте вбрання. Гарний настрій та посмішки на обличчі. Медики білого міста на Дністрі зібрались у сесійній залі мерії. 13 червня вони приймають вітання з професійним святом. Уважаємо доктора, ви часто жертвуєте вічне время, віддаваємо роботі, знаходитесь в постійній відповідальності за чужу життя і длиться це десятиліттями. Ваші вірні допомогники медсестри, которых еще называют ангелами милосердия, всегда на подхвате. И низкий поклон и огромная благодарность вам за то, что вы делаете. Ваш временной промежуток, он какой-то нескончаемый, мне кажется. Вот рабочий день, он длится круглые сутки. Ці люди цілодобово стоять на стражі здоров'я своїх пацієнтів. Їх часто називають янголами-охоронцями. Коли дитина з'являється на світ, першим, кого вона бачить – це лікар. Ви професіонали височайшого класу. Спасибо вам за вашу активну роботу і за ваш небезразличие, за ваш професіоналізм, за ваше терпіння, за вашу видержку і стремління к лучшому і к красивому. Жителі Білгород-Дністровського обслуговуються у міськрайонній багатопрофільній лікарні, де працюють понад 3000 медиків. Я хочу вам всім побажати. Во-первых, крепкого здоровья. Я хочу пожелать, чтобы ваши семьи, ваши родные, близкие никогда не знали слова «война», то, что сегодня творится у нас на Востоке, в Украине. Я хочу, чтобы мы жили под мирным небом, работали, созидали, творили, возвращали людей к жизни, дарили им самое дорогое – это здоровье. Хочу вам пожелать любви, уважения от пациентов, чтобы государство наконец-то повернулось к нам лицом и оценило наш труд по достоинству. Здоровья, добра, счастья и благополучия. Кращим представникам професії вручили грамоти та квіти. Багато щирих слів привітань лунали в цей день в адресу медиків. Особливі нотки свята присутнім додали виступи юних артистів Аккерману. Олена Малаєва, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.